Доброго інформаційного вечора. Вітаємо на п'ятому, щоб ви знали, що таке вечір у столиці. Це з обіду суцільна пробка. Тому двоє народних депутатів все ще борються з трафіком в Києві, а двоє змогли його перебороти. Отже, мужні переможці пробок в Києві. Тетяна Чорновіл, Народний фронт. Доброго вечора. Доброго вечора. І Ірина Подоляк, народний депутат від Самопомочі. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Ну, а чоловіки не справи. Ви знаєте, це от якраз говорить, що всі жінки відьми. Мабуть, ми на мітлі прилетіли, правда? Ну, можливо. Я хочу розпочати сьогодні не від того, що в парламенті ви ухвалили, що зараз розглядаєте, не від того, кого і як ви прокотились в кадрових питаннях. Я хочу розпочати з того, з чого і починав голова парламенту, сьогодні відкриваючи засідання. І для мене, і, напевно, для багатьох з вас стала тривожна інформація про те, що президент України дав доручення оголосити на Мінській групі ініціативу про те, що українські військовослужбовці не повинні відкривати вогонь у відповідь на атаки російського агресора. І ми хочемо повідомити, і я особисто хочу повідомити новообраного президента Володимира Зеленського, що заборона стріляти у відповідь – це шлях не до миру, це шлях до капітуляції. Так от, шановні народні обранці, що можна з цим робити? Бо це ж лише один з елементів великого пакету, який почав оголошувати Кучма під схвальні піддякування Гризлова. Що може зробити парламент, парламентсько-президентській республіці, якщо відбуваються речі, про які на Московії 5 років мріяли? Ну, щоб це саме так відбувалося, алгоритм інтеграції окупованих територій в суверенне тіло держави для майбутнього управління всім в Україні. Я можу почати. Ми повинні розуміти, що те, що відбувається, там відбувалося вчора в Мінську, в принципі, це все пов'язано з Мінськими угодами. Я особисто, моя політична сила, ми завжди були проти Мінських угод. Ми вважали їх, власне, не угодами, а паперами мінськими, тому що вони не є, на них немає мандату, на них не дав мандату український народ. Свого часу, кажуть нам люди, які були у владі, вони нібито спрацювали на те, що на деякий час зупинилася активна фаза бойових дій. Цей час вже давно минув, а злочинна сутність цих Мінських угод, а фактично це є відібрання суверенітету української держави, її розшматування, її введення в поле такого супутника Російської Федерації. Вся ця міна заповільної дії в тих паперах є. Тому, на моє глибоке переконання, продовжувати цей мінський формат, який був, і обговорювати ці мінські угоди, є, тобто це ідея банкрут, вона не має права на існування. А те, що Зеленський увів політичного пенсіонера Кучму у цю мінську групу, мало того, що увів, ми знаємо, що Кучма вже там був, так? Він дав йому мандат очолювати цю групу. Я бачу, наприклад, безпосередні прямі зв'язки і інтереси, тобто не секрет, що Пінчук привів Кучму у адміністрацію президента. В Пінчука є інтереси в Російській Федерації, пов'язані з трубами, великого діаметру, на які введені зараз Росією, так би мовити, заборона. Ми будемо дійсно бачити, як розвинеться ця ситуація в майбутньому. Я свою думку, так би мовити, викладаю, так? І зважаючи на той факт, що мінський формат є банкрутом, тому що він не працює всі роки, що суть його є злочинна для української держави, він є на сьогоднішній день вичерпаним абсолютно. Ці ініціативи, в яких Кучма вже під вечір виправдовується. Так, сьогодні він пробує виправдатися. Він сказав, що це була його власна думка, що це якась була інтерпретація. Тут якраз дуже важливий момент, уточніть. Якщо їде офіційний представник тристоронньої контактної групи в Мінськ, він має мандат. Від президента, він має мандат, а і тези узгоджуються, які він буде виголошувати, чи лише... Романе, я не та людина, з якою це питання треба, які це питання треба ставити, тому що я не була ніколи учасником таких груп, ніякого мандату я не мала. Я можу припустити гіпотезу. Mm-hmm. Так? Зробіть так,
щоб перестали стріляти. Підозрюю, що це було саме так зроблено. Так? І Кучма з тим поїхав. Так, а я ще хочу це зразу ще додати вам. Та? А потім ще дуже цікавий комплект до не стріляти у відповідь пролунало, що зняти економічно. Це дуже широке у вас питання, так. Знаєте? Так, давайте. Можна його розбити все-таки давайте, на два? Тому що я не можу в одному це поєднати. Знаєте, перше, що б я сказала, я б не ставилася так категорично негативно до Мінських угод, тому що коли вони були оголошені, я була на передовій, я була в обороні Маріуполя. І ситуація виглядала так. Тоді вівся бій, я його бачила, я була в добровольчому чому загоні назву бій не кидали, бо ми були озброєні одними автоматами. І казали, от пройде Збройні сили, пройдуть на Національна гвардія, а потім підете вже ви, коли вони вже звільнять територію. Російські війська тоді підступали до Маріуполя. І ви знаєте, наслідки тоді бою були такі, наприклад, от поїхала туди вниз займати позицію артилерії, назад повернулася тільки третина. Тобто ми бачили, що там відбувається, і ми розуміли, що якщо зараз нас туди пошлють, ми звідти просто живими не повернемось. І знаєте, як я в тих умовах вітала Мінські угоди? Коли от раптом, от ми стоїмо, ми чекаємо, що зараз нас кинуть в той бій, да? І в тих умовах мені сказали, Мінські угоди, все, 18-та година. Більше наступу не буде. Але я вам скажу, знаєте, ці Мінські угоди ще були підписані з позиції нашої сили. Тому що, як я потім з'ясувала, наша артилерія тоді так відстрілялася, що вона знищила російських десантників. І, в принципі, ці угоди вже підписувалися з нашої сили. І далі, я скажу, ці угоди зв'язали артилерію. Не застосовувалася на цій війні артилерія. А це, насправді, страшні для нас умови, тому що наша артилерія... авіація. Наша авіація дуже поступається російській. По кількості, знов-таки, Це зараз навчилися наші льотчики. На той момент, 14 року, льотчики не були навчені. Далі, ППО. У нас немає ППО. Такий собі пан Гриценко, в свій час міністр оборони, продав це ППО України. У нас воно є, але його дуже мало. Насправді мало. Тому я не можу чути, коли так негативно все перекреслюють всі здобутки Мінських угод. Але якщо говорити про нинішні заяви, я не знаю навіть, як їх судити. Чи то вони недолугі, чи то вони ворожі. Да? Недолугі, тому що постійно йде якесь виправдання, але ворожі, тому що закладаються то, що страшні речі цими заявами. Тобто спочатку ми почули про референдум, да? Потім ми почули оцю заяву, що не стріляти у відповідь, потім якесь є виправдання, але от завжди боїшся, що це така от свідома позиція, да? І нам так закидають. Як з цим боротися? Я насправді маю тільки один механізм. Тобто ця Верховна Рада, ну, як би ми не боролися, нас же розпустили. Да? Нас розпустили, нам залишилося скільки там, 2 місяці, да? А Зеленського все-таки на 5 років вибрали. Тому в даному випадку я би зараз звертаюся до суспільства, звертаюся до соціальних мереж, на які Зеленський показує, що він дуже реагує. І я хочу, щоб вони зараз вплинули на Зеленського, для того, щоб він взяв свої списки, тобто «Слуги народу», а також на жемородарників, героїв з фронту. Якщо буде велика частина таких людей заведена в списки, заведена мажоритарники в силу Зеленського, вони будуть стримувати, звичайно, вони будуть стримувати і від ширки за поблоком, і від таких от заяв, тобто це буде серйозна така протидія і блокування. Нам завжди казали, для того, щоб зрозуміти, хтось з великих, може ви мені підкажете, сказав, що це не злочин. Це гірше, ніж злочин, це помилка. Ну, така гарна була цитата. Там було. І в цьому випадку дві ініціативи – зняття блокади окупованих територій, те, що називалося свій час торгівля на крові. О, про блокаду так хочу сказати. Дякую, що ви розбили. І зараз я вилью свою зараз душу. Зараз ми до неї доберемося. Потім задню передачу включив Кучма. Він сьогодні на прес-конференції нібито сказав, що це не його навіть ідея, а що це саме опасні інтелектуали Сєпари з ОРДЛО. Це її озвучували. Але Сайдік спалив вже всі мости, бо встиг наговорити більше, ніж прес-секретар Кучма. І якщо хочемо зрозуміти ідею ворогів, то треба подивитися їхні так звані ЗМІ. І ми полізли до Сєпарів, подивилися окремо. А у них... вас вони не заблоковані? Ні, у нас нічого не заблоковано. На Ютубі ви можете подивитися всі оплоти Новоросії і так далі. Ми ж подивилися, як відреагували так звані офіційні чинники з ОРДЛО, з ДНР-ЛНР. Вони всі дуже схвально відгукнулися на ці ініціативи. Це перший момент. Другий – це Гризлов сам похвалив, який зазвичай тікає. Похвалив, сказав, що наконець-то Київ напрямую буде сіпарнюю говорити. Одним словом, всі оці, як там, повстанці їх називав хтось, там, повстанці, опочлінці і інші чіпушини, вони страшенно раді. А це означає, що при зміні складу парламенту оця радість буде конвертована? Ось моє питання.
Ви знаєте, давайте я просто трошки окреслю блокаду. Для мене просто настільки, знаєте, це питання зараз важливе, не тільки тому, що, пам'ятаєте, я там протидіяла, да, там певним силам, які в нас влаштовували блокаду Донбасу, я зараз на цьому зупинюся. А по-друге, тому що я все-таки знаю, сьогодні день журналістики, до речі, я вас вітаю, да? Дякую. Я ж не так давно, да, була. Ви теж та, да, з да, журналістики журналісти, пішли в політику. І знов таки, я журналіст-розслідувач, і я дуже тішуся, незважаючи навіть на негатив, коли, знаєте, таємно стає явним. То коли ти про це кричало, на тебе вплювалися, але потім всі бачать, що да, таки воно так і було. Так от. Я хочу назвати тут одне прізвище, да, яке стоїть за цими маніпуляціями. Це такий свій пан Коломойський. Ми пам'ятаємо, як 2 роки назад була організована величезна така от маніпуляція про те, що у нас торгівля на крові, що треба блокувати окуповані території, щоб там не було жодного переміщення. Але це все красиво звучало для людей. Але що відбувалося насправді? Насправді на окупованих територіях була така перемога України в гібридній війні. Ми про це не говорили, ми про це мовчали, тому що про це не треба було говорити. І Росія ж не хвалилася своїми перемогами в Україні в гібридній війні, і ми не хвалилися. А ситуація була така, що ми контролювали місцеві підприємства, що вони постачали нам сировину, що ми мали, скажімо, свою 5-у колону на окупованих територіях, що ми отримали по дешевій ціні звідти вугілля, що ми отримували іншу сировину для інших підприємств, і платилися мільярдні податки в державний бюджет України. І ця блокада, організована таким собі Семенченком, до речі, організована вона була. Боже, сотником Майдану з Львівщини, Парасюком, да. Вони, відомо, що тоді вже не працювали на Коломойського, працювали при УКРОПі, при Корбані, да. Вони були основними діячами всієї цієї маніпуляції. І все це призвело до того, що підприємства на окупованій території перейшли у власність Курченка. Uh-huh. І те саме вугілля стала нам продавати Росія зі сплатою податків в свій бюджет через Польщу. Да? Тобто, от така цікава ситуація. Україна програла ту гібридну війну. Але я зроблю, ну, щоб перейти до сьогодні. Ви знаєте, ми в часи Януковича не знали, звідки взявся Курченко. А мені попав в руки цікавий документ. Це перша заява щодо Курченка від Юрія Бойка, яка була датована березнем 10-го року, зразу після перемоги Януковича на президентських виборах. Бойко робить заяву на Курченка в Генпрокуратуру, в якій він говорить про те, що його треба порушити кримінальну справу проти такої-то особи. Ми його взагалі ще не знали. Угу. Тому що він продає від Укрнафти, яка курувалася Коломойським, скраплений газ через різні схеми. Ну, тобто Курченка відомо починав на газі, так. Коломойському. Тому зрозуміло, чому Коломойський, 1+1, Семенченко, Парасюк організовували туди ту блокаду, щоб просто подарувати підприємство Курченку, який вже давно працює на ФСБ, а зараз вони звертають все назад. Зараз вони вже розуміють, що їм потрібно ще більше відкрити, от якраз от відкрити ту якраз торгівлю на крові, да? Бо тоді це була гібридна війна, гібридна наша перемога, а зараз треба відкрити оці які шлюзи, да? Шлюзи, щоб Курченко вже напряму постачав Україні. Тобто, знов-таки, все це така от маніпуляція, страшна маніпуляція, яка була організована Коломойському, яка отримала таку от назву, як торгівля там на крові, да? А зараз той же самий Коломойський через вуста команди там Зеленського, через Кучму, говорить, та ні, все нормально. Тобто, я правильно вас зрозумів, да? От вашій такій схемі, яку ви зараз нам намалювали, ви вважаєте, що президент Зеленський є учасником реалізації цієї схеми? Ну, в принципі, ні для кого ж не секрет, що за ним стояв Коломойський під час його перемоги на виборах. Ну, але в Брюсселі він чітко відмежовувався і по справі Приватбанку, і від впливу Коломойського. Я маю на увазі заяви, які пролунали 2 дні тому. Я не розумію, як можна відмежуватися, коли факти свідчать геть про інше, коли вся його компанія була розкручена на каналі 1+1, до речі, як і блокада Донбасу була розкручена каналом 1+1. Сім'янченки мали там трибуну. Пані Ірино, а ваша візія? Я, так? Я от хочу, Романе, у вас запитати, щоб ви зрозуміли, яка моя візія. От така теза. Це ж загально відомо, Романе, що ви є людина Порошенка. Я? Ні. Я. Ну це ж загально відомо. Це абсолютно дзеркальна теза до того, що, наприклад, якийсь там Парасюк, чи якийсь там Семенченко, чи якийсь там Зеленський, попрошу, не якийсь там президент України, є людина Коломойського. Або скажіть мені, Романе, наприклад, Подоляк, ти людина Садового. Ну, ви можете дістати від мене за це щигля по голові. Тому що я не є людина Садового. 171 велика стаття кримінальної відповідальності, перешкоджання роботи журналіста. Замах на журналіста. Так от, я категорично дуже проти тих маніпуляцій. І оскільки я не була учасником персонально ні схем, ні домовленостей, ні потоків, ні віддавань чи забирань
підприємств, то я як політик, як народний депутат, як представник людей, до речі, в суспільстві блокаду підтримували. Я їздила туди. А я тепер їх хочуть знімати. От, хвилиночку. В суспільстві блокаду підтримували. І те, що Рада національної безпеки і оборони ухвалила своє рішення, що таки блокада буде офіційною, це під тиском суспільства відбулося. Я вас не перебивала, Тетяно, з усією повагою. І після того, коли президент видав указ на погодження цього рішення РНБО, то очевидно, що це було правильне рішення. Тому переді мною, як перед політиком, перед державником, стоїть таке питання, про яке ми вже говорили, напевно, кілька років. Є окупована територія, на якій є підприємства, які ми не контролюємо. Все інше – це маніпуляції, фантазії, змови, і нічого немає спільного з реальністю. Добре, але на цій території є російські війська, на цій території Росія платить людям гроші, рублі. Те, що відбувається зараз, оті всі, знову ж таки, пробують суспільство на щуп. Оця от теза навіть... Що зняти ніби блокаду, це так, ми подивимося. Давайте ми подивимося, як суспільство прореагує на це. І тому я, як прихильник того блокади, кажу одне, суспільство повинно лементувати. Та тиша навкруги. Ні, тиша не навкруги, це ще тільки час, розумієте? Зараз справді дуже складна маніпуляція з оцим випробовуванням суспільства і з питанням не стріляти у відповідь, що є катастрофою просто, це неймовірною катастрофою. Що із зняттям блокади? Пробують. Це накладається на виборчий процес, який є в парламенті, тому що так само тут немає нічого дивного. Ви бачите, зал напівпорожній, депутати в полях, тому що депутати пішли на вибори. Навіть робити політичні заяви доволі складно є в цей час депутатам. Я сподіваюся, що вони ці політичні заяви роблять і слухають людей там, де вони зараз є, в цих полях, на своїх виборчих округах, в цій потворній мажоритарці, в якій я теж, до речі, беру участь. Але так чи інакше, суспільство вже дуже добре розуміє наслідок, тому що Мінські угоди – це не тільки блокада, Мінські угоди – це не тільки торгівля. Мінські угоди – це подрібнення України, це амністія незрозуміла поки що, це просто-напросто руйнування суверенітету. Можна я додам? Так. Щоб було чітко, чіткіше зрозуміло, бо тема широка. Я теж зараз категорично проти зняття блокади. Все, ми вже там втратили підприємство, вже Коломоц їх віддав Курченку. От я саме про це хотів вас запитати. А Сімейченко теж вже не самопомочі, правда? Так, ну вже... Слухайте, я нічого не знаю про Коломойченка, про Коломойського. Ну ви ж теж знаєте, що все тайне стало явним. Слухайте, я нічого не фантазую. Нема у вас Семенченка. Я не про Семенченка, моє прізвище Подоляк. Да. Добре, я зараз не хочу в цей момент влазити, тому що це, хай тепер відповідь дасть міністр внутрішніх справ Аваков. Це він на брифінгу в Верховній Раді говорив, що про кримінального злочинця, який втікав від двох кримінальних справ, громадянина Грішина, який потім через окуповані території вернувся. Він про це багато говорив в Верховній Раді. Хай, якщо він це сказав, хай доводить це в суді. Так? Я повернусь зараз до ситуації, яка є зараз. Станом на зараз. Рубльова зона, два експедиційних російських корпуси, повністю контрольовані спецслужбами і російськими солдатами, офіцерами, так звані апачлінці. Всі підприємства важливі вивезені, порізані. Ті, які не порізані, не вивезені, там кіндер-сюрприз, Курченко. Да. Так? Власність, Медведчук теж. Власність Ахметова навіть в ботсаду все одно не його власність. Він її не контролює. Там вже немає оплота, який стоїть там на стражі міра. Так? І садиби. То що тоді виходить, що деолігархізація виглядає так, що зараз олігархи зробили запит на цю тезу? Тобто вони хочуть вийти на ці підприємства? Чи це все-таки щось інше? Ну, ні, я вважаю, що це просто прямий канал вже влаштовується Курченком, Коломойським через Україну. Тобто раніше вони робили через Росію, через Польщу. Значить, все-таки олігархи? Це було посередництво. Ага. А тепер напряму вони хочуть. Розумієте, знов-таки, важко називати Курченка олігархом. Я б сказала, що він агент ФСБ зараз.
Ну, не знаю, скажімо так, кіндер-сюрприз, якого є гроші. Я хотіла в іншу площину, з іншого боку на це подивитися. Я думаю, не замовник. Я думаю, що причина в тому, що президент Зеленський, на превеликий жаль, поки що іншого свого якогось альтернативного плану роботи з тими територіями немає. І не може запропонувати. І тому каже, що ми не можемо вам все розказати. В таких ситуаціях народу України розповідається все. Це була проблема пані Порошенка, і це може стати величезною проблемою Зеленського. Внутрішній голос режисера, він страшніший, ніж голос з небес. Каже, що мусимо зробити паузу для реклами. Тому залишайтесь з нами. Доброго вечора тим, хто щойно тільки включився в нас інформаційний вечір. Нагадаю, що в нас гостями є народні депутати. Тетяна Чорновол, Народний фронт, Ірина Подоляк, Самопоміч. І добрався крізь пробки київські до нас Олег Барна, Блок Петра Порошенка. Доброго вечора, пане Олеже. Ми так почали говорити активно, що забулися, навіть теж прийняли між собою тут вітання з Днем журналістів, привітати всіх інших колег-журналістів. І ніщо так гарно на День журналістики, і ніхто так гарно на День журналістики не може привітати, як платник податків на Росії, великий юрист і начальник фільтраційного табору Андрій Портнов, який сьогодні, власне, вітаючи журналістів, так і написав там про першу суму іска зіскання составляє якийсь там еквівалент. І каже, оце ж доробилися до того, що за мене ви б давно вже сиділи би в тюрязі, і там би сиділи і порівнювали чиїсь тексти. Пора сидіти. Ну, з Днем журналістики, сказав начальник концтабору, ми йому віримо. Отакі реалії політичного процесу, панове, в яких ми перебуваємо. Пане Олеже, ми тут вже встигли трошки проговорити про дві правильні речі. Якщо повстанці на чолі з першим і другим корпусом руського окупанта стріляють, то не треба стріляти в відвід і бажано зняти економічну блокаду для опочленців. Ну, очевидно, якщо нас розстрілюють, а ми не даємо відповідь, це означає, що ми на колінах і прижаті до стіни. Кучма стояв гордо, Сайдик теж стояв гордо на двох ногах, ніхто не виглядає на колінах. Ну, нам треба виходити в першу чергу із наших національних інтересів, тому що в першу чергу питання долі України, нашої території – це пріоритет нашої нації, а не Сайдика, не Кучми, екс-президента, до речі, до нього дуже багато запитань, як і до новообраного президента, і до багатьох інших лідерів світу, особливо тих, які обіцяли нам певні преференції і допомоги, коли Україна здавала ядерну зброю. І поряд з тим ситуація, очевидно, надзвичайно проста. Так, обмежене питання обміну товарів, коли там були люди, які працювали на державних підприємствах, зареєстровані в Україні, які сплачували податки і навіть це було питання більше ідеології. На окупованій території є українське підприємство, яке сплачує податки України, і шахтарі, які отримують зарплату у гривнях. А коли ці підприємства зупинилися, тобто я взагалі-то розглядаю будь-які питання акції, взагалі питання державників, які приймають рішення, вони повинні думати про наслідки. І тобто аналізувати стратегію можливих наслідків. Якщо ці наслідки, які б вони гарними гаслами не подивалися, навіть прикриті патріотичними гаслами, наносять шкоду Україні, значить ми не повинні приймати такі рішення. А наслідки тої блокади, так би мовити, на крові, як вони називали, торгівля, це було скоріше блокада брехні, яку зробили. Тому що наслідки для України були досить таки нищівними. Збитки державного бюджету, десятки мільярдів гривень, які не дофінансувала та ж сама армія, раз. Загроза зупинки металургії на нашій території, тому що антрациту на цій території не було, і ми змушені були купляти за кордоном, але Америка і Африка нам не надала, тому що там ще було контракти на рік інші, і ми купляли в Росії, але в два рази дорожче, тому що ми не мали права зупинити металургійний
комбінат, бо зупинка – це його крах. Це пане Олеже, а це ви говорите про минуле? Ви, і при тому ви тут діаметрально протилежно, наприклад, пані Ірина зовсім інакше бачить минуле. Але ми, але говорим, ми зійшлися сьогодні, та, до речі. Та, на сьогодні і що завтра? Я вас запитую, що сьогодні, сьогодні і що завтра? І це... сьогодні чітка позиція. Якщо з таким трудом ми добилися об'єднання світової спільноти в антипутінську коаліцію, і санкції не тільки продовжуються, але ж посилюються, це означає, що нам не потрібно відриватися від цього шляху, навпаки, йти і далі, і посилювати. Більше того, концепція ведення миротворців ООН. А хто нам? Це ж тристороння контактна група звітується перед президентом, а ви кажете, нам потрібно. Яким чином нам? Нам це, ну, це кому? Ваші тут, фракції? Ні, тут позиція президента України має бути новообрано. І його представників, які повинні долучати до цієї тристоронньої групи, а також представників Америки і Англії. Так вони не мають ніякого бажання. Це про порешті, новий формат ніхто... Америка, вони не мають бажання, але Америка заявила підтримку. І порешті той факт, що Америка чітко особі Трампа підтримує Україну, навіть запроваджуючи санкції, погрожуючи санкціями проти країн Європи, які хочуть співпрацювати з Росією, навіть проти Німеччини, це вже говорить плюс. Тому очевидно зараз питання посилення санкцій проти Росії, введення миротворчих військ ООН на зону не розмежування конфлікту, а на границю між Росією і Україною. І саме головне, ми повинні тут зосередити, саме головне, це зараз де перевірка дієздатності захисту інтересів держави новим президентом. Якщо президент України сам починає здавати позиції, то ні Америка, ні Англія, ні нормальний формат нас не буде захищати. Так, але а можна додати? А я хотів спитати, пані Тетяна, пан Олег малює візію тих логічних речей, які озвучувала і їхня політична сила, і президент Порошенко. Від новообраного президента його команди ми ні про миротворців на кордоні з Росією, ні про вивід російських військ, ми про це не чули. Але заклик про те, щоб посилювати тиск на російського агресора, почули в Брюсселі. Ви знаєте, взагалі з усіх цих заяв цієї нової команди логіка дуже страждає. Тому що оця, наприклад, конкретно ця заява, що нам не треба стріляти, коли в нас стріляють, не треба давати відповідь, вона пояснюється тим, що давайте таким чином зробимо мир, да? Встановимо мир, буде, якщо ми не будемо стріляти у відповідь, війна закінчиться, все буде добре. Але ну, тут треба розуміння, я не розумію, як ця, скажімо, нова команда це не розуміє, бо спеціально вона не розуміє, але саме наш вогонь у відповідь і стримує ескалацію конфлікту. Саме завдяки цьому вогню у відповідь у нас не активні бойові дії, да? А все-таки якийсь контроль над ситуацією. Тому що тільки не буде вогня у відповідь, зразу піде наступ, і не просто наступ, почне винищування наших людей, винищування нашої техніки, тому що на фронті, ну, цей фронт давно вже, да, скільки в нас вже років війна. З тої сторони давно відомо, де в нас що, де які бліндажі, де які ВОПи, де які окопи, де це. Все знаю, да, і тільки вогонь від, скажімо, оцей от вогонь, який ми даємо, коли нас стріляють, стримує від атаки. Тільки він приносить мир. Я хотіла додати до того, що Тетяна говорить, щоб ми таке розуміли, цей блок уже закрили. Оці всі тези про відсутність вогню у відповідь, про те, що треба торгувати і так далі, знімати цю економічну блокаду, це ж насправді не тези Зеленського. Згодна. Це тези, які йому накидають. Хвилиночку. Так. Або його команди. Перед Україною відповідає не команда. Перед Україною відповідає перед українським народом президент. Це все тези, які отак от вкидаються для того, щоб виправити суспільство. Кучмою на цей раз, так? Тому зараз є найважливіше почути не від команди, а від самого не президента. Від Степана, Івана і Катерини, а почути від президента. І загроза, власне, полягає в тому, що з тих чи інших причин, я думаю далі, що у Зеленського поки що немає іншого сценарію. І треба йому допомогти цей сценарій зробити. І може це допомогти йому зробити тільки українське суспільство. До речі, за такі більше заяви ніхто. Треба відкликати Кучму. Більше ніхто. От за такі заяви це треба відкликати. Я вже казала, так? Наше ставлення до мінського формату. Це треба міняти формат, треба, шановні. Те, що Америка не хоче, чи Британія не хоче, чи хтось інший не хоче, це завдання дипломатії, щоб вони захотіли. Та ми завжди повинні розвиватися. Але 5 років їх просили. Це така штука. Дивіться,
включив задню сам Кучма. Це було добре на 14-й рік, а зараз ви праві. Включив задню сам Кучма, тепер і Сайдік включив задню. Каже, що питання зняття економічної блокади з окупованої території порушували представники терористів. Бачите? Так що на завтра будуть відкручувати весь оцей замір відповіді суспільства. Суспільство висловлювати свою чітку позицію. На вашу думку, чи маємо, чи можна в таких обставинах, от таких в Києві та інших, чекати вже, ми вже фактично це вже доба минає з тих заяв, так? І тиша. Ми з Банкової не чуємо ні так, ні, ні, ні третього варіанту. А весь цей час Україна погано пахне, розумієте? Так. От я, давайте кожен скаже, чому ми не чуємо президента? Чому ми слухаємо людей там? Я думаю, що вони шукають зараз якийсь вихід з цієї ситуації, яка склалася в інформаційному полі. І добре, що шукають. І я сподіваюся, що ця комунікат, цей, який буде, він буде притомним, такий, що стабілізує. Слухайте, я сподіваюся на це, тому що це не жарти, це не дитячий садок, це держава. Це війна. І тут ще є величезний другий аспект. Такі заяви дуже деморалізують і так деморалізовану армію. Абсолютно. І це є проблема велика. І великий це, виклик. В цьому випадку, пане Олеже, хочу почати від вас, бо вчора в мене було четверо депутатів, представляли чотири фракції парламенту. Всі сказали, ну слухайте, люди написали заяву на звільнення, так? Ми всі не будемо ставати дибка, ми всі дамо голоси, тільки хочемо почути від президента кандидатури замість трьох очільників. Говорилося про голову СБУ, міністра закордонних справ і міністра оборони. Сьогодні тричі весь парламент продемонстрував, ну, не знаю, представник президента Зеленського в парламенті сказав, що це був такий бунт і саботаж. Ви як вважаєте, чому не відбулися відставки людей, які і так написали заяву на відставку? Знаєте, адміністрація президента в чинному складі мені нагадує в дитячому садку пісочницю, де дітки граються і не розуміють, чим вони займаються. Питання зовнішньої політики і оборони – це питання безпосередньо зобов'язань президента України, які регламентовані Конституцією України. Він і більше ніхто. Угу. Він лідер, він штовхач. Він командувач. І він повинен це заявляти саме на саміті в Брюсселі, а не чекати, що суспільство скаже. Тобто він цього не робить. Очевидно, він і не здатен це зробити, тому що він привик. Він це зробив в Брюсселі. Тому, знаєте, тут говорить про те, що, знаєте, людина може працювати тільки за певним сценарієм, спонтанно в тих чи інших ситуаціях вести переговори з такими акулами політики, як Меркель, Макрон, а особливо Путін, з яким важко було вести іншим переговори. Мені буде дуже важко це уявити. Це перше. Тим паче, що артисти завжди були залежні від того, хто платить. Відносно того, що відбулося в Верховній Раді, при всій повазі до повноважень президента України, можливості представляти його кандидатури, міністра оборони, міністра зовнішніх відносин, закордонних справ і керманича Служби безпеки України, я чітко заявив, що під час війни, коли Україна в загрозі і від російської агресії на даний час потерпає, неможливо навіть уявити собі на короткий період, день, два, тиждень чи два тижні, перебування керівних посад, які гарантують безпеку, оборону і зовнішню політику, це ключові посади на даний час, без керманичів. І тому чітка позиція, представте, бо зняти з посади і позбавити відомства без керівництва – це нонсенс. Але другий аспект ще страшніший. Ми не знаємо, кого він буде рекомендувати. Тобто таким чином може вийти такий вакуум на тривалий період, якщо будуть рекомендувати навіть такого свого радника з питань безпеки, як Апаршин, пам'ятаєте, який радий, що в них є план захисту України від Росії, які можуть настрашити Росію. До речі, не знаю на якому... на каналі ZIK він сказав, що вони можуть пригрозити Росію
ядерними електростанціями на території України. Якщо взірвуться вони, то буде біда Росії. Але він не думає, що буде в цей час України. Тобто оцей рівень їхнього радника. Так, але тому очевидно. Пане Олеже, я хочу, щоб я всіх чув, щоб нас не було, так, знаєте, такий в Шустер стайл, знаєте, там по 20 хвилин. Там, не так погано було. Нас і так троє, не четверо. Я тому хочу всіх почути. Тобто, я зрозумів, ваша фракція не давала голоси через те, щоб не виникало вакуум влади і вам не представили кандидатур на заміну тих, не хто... вакуум влади, вакуум оборони і безпеки нашої країни під час війни. Окей. Пані Ірино, а ви ваша фракція сьогодні за все голосувала за? За всі відставки? Чи як? Я не голосувала, але більшість нашої фракції голосувала за ці відставки. Ну, власне, з того огляду, що фактично було дуже добре. Це дійсно конституційне право президента. Так? Тому люди написали заяви, люди не хочуть працювати, люди хочуть йти на вибори. Частина з них, принаймні. Угу. І частина нашої фракції голосувала. Я особисто не голосувала, як я і не голосувала за відставку Гройсмана, тому що я вважаю це і маю підстави на це так дивитися, що це такий пінг-понг, який теж з реальністю не має нічого спільного. Президент Зеленський хоче показати, що він хоче щось змінити, вносить в Верховну Раду якісь пропозиції. А де? І хоче дайте закінчити. І Верховна Рада не хоче нічого ухвалювати. І каже до свого виборця, нібито пан Зеленський, подивіться ще раз на цих нездар, які не в стані нічого проголосувати, вони не підтримують, вони мені ставляють палки в колеса і так далі. Так? Насправді це немає нічого спільного з такою реальністю. Тому що якби Зеленський мав серйозні наміри, він дійсно мав би внести ці кандидатури, щоб Верховна Рада ухвалила їх відставку, і внести натомість кандидатури, які б Верховна Рада мала погодити йому хвилиночку. Так, але так? Вам важливо знати, хто буде наступником відставлених оцих трьох? Це важливо знати дитині, яка ходить в дитячий садок, не те, що парламентарям. Безсумнівно, це є важлива інформація і цікава. Але якщо б ці пішли, якщо б ми їх сьогодні відставили, виконували б їхні обов'язки, їхні перші заступники, так? Для чого цей цирк? Кому потрібна ця комедія? Буде нова Верховна Рада. Я навіть не знаю, чи вона буде називатися Верховною Радою, бо це буде страшне. І хай Верховна Рада наступна відставляє цих, погоджує інших і так далі. Зрозумів. Те все, що зараз, це все-таки ілюзіон, великий ілюзіон для своїх симпатиків. Пані Тетяно, дивіться, навіть з точки зору політехнології, от коли в мене тут сиділи такі штабники, які не одну вже виборчу кампанію з'їли, а тепер український виборець їх з'їв. Так от вони казали, ну гра зараз виглядає так, що б зараз не робили депутати, це буде все одно завжди їм в мінус. Проголосують відставку, це значить, що Зеленський править бал в парламенті. Не проголосують, дають аргументи для ведення виборчої кампанії. Найбільше зло в Україні, так. Всі депутати дістаємо два УЗІ і розстрілюємо. Так, як в фільмі з Головородьком. І так зле. Ви знаєте, ви праві, але коли нема що сказати, говори правду. Коли немає, як скажемо, політично вигідно щось зробити, роби в державних інтересах. Ну, взагалі завжди треба робити в державних інтересах. В даному ситуації Верховна Рада поступала якраз в державних інтересах, тому що я тут абсолютно згодна з моїми попередниками по заявах, да? Але ситуація така, що да, я глибоко поважаю конституційне право президента зробити ці подання. Але так само він повинен глибоко поважати рішення Верховної Ради щодо відмовити. Тепер наша мотивація щодо цих відмов. Мотивація, про яку вже сказали. Тому що якщо ми зараз робимо ці відставки, будуть виконуючі обов'язки. Якщо виконуючі обов'язки, це нівелювання відповідальності. Країна під час війни, а в нас на важливих відомствах, які тримають оборону країни, в нас немає нікого відповідального. Що ж це буде? Знову таки, ну я не розумію Зеленського, чесно кажучи, я не розумію, чому він не зробив подання тих людей, які повинні були очолити ці відомства. Ну, маєте дві кандидатури, вони мають пройти ще комітети, так? Чи як? Як виглядає процедура? От коли президент каже, комітети вони не проходять. Не проходять. Просто вноситься в зал. Просто в зал, так? Подання. Так? Зрозуміло. Але чи це є обов'язково? Ви знаєте, ми б підтримали би. Тому що справді, якщо Зеленський зараз бере на себе відповідальність, він верховний головнокомандуючий, хай
він і несе це відповідальність. Я сумніваюся, що ми би це підтримали, щиро кажучи. Але ну, чи ну, правда, обов'язков... від кандидатур це залежить. Але панове депутати і депутати, ми... почуйте добрі, мене. Добрі, ми би підтримали, правда? Чи обов'язковим є процедура для того, щоб відставити одних, вносити і озвучувати кандидатуру? Ні, не обов'язково. Але в країні війна, і це треба робити. Не можна робити вакуум влади в даному випадку. Україна перебуває зараз практично під час війни. Це надзвичайна ситуація. І особливо питання безпеки, воно повинно бути не те, що на постійному контролі і нагляді, воно повинно бути під керівництвом компетентних людей. Право президента подавати – це одне, але не треба забувати про його обов'язок захисту суверенітету країни і знати, що таке може бути зрада інтересів держави. Тому, очевидно, нам треба зрозуміти, коли ми не бачимо, кого він подає, а поряд з тим, чи є підстави нам йому не довіряти, очевидно, є. Тому що кандидатура Баканова на першого заступника СБУ – це ліва людина, яка не служила армії, якому корупційними чинами вже президент України, чинний Зеленський, при своїй звання лейтенанта, особи, яка не має відношення ні до армії, ні до служби, нічого, це вже взагалі нонсенс. І тому зараз пане треба нам... Пане, просто підказують, що зараз це реклама. Тому нам а зараз... Вимога, а є вимога така, що тому... має голова СБУ служити в армії? Тому... Я не знаю просто. Однозначно. Тому однозначно. Бойові ні. Офіцерські звання присвоюються при проходженні відповідних курсів і служби. Тому знаю. Очевидно. Тут питання треба провести зараз по Баканову службове розслідування. Зрозуміти і переконатися, що Зеленський не є маніпулятором. Якщо він є маніпулятором, то це ще буде досить небезпечно. І дати йому зрозуміти, що захист України, національної безпеки і оборони – це не гра на роялі. Навіть пане, якщо він це робить не руками. Пане Олеже, так, ви почули вас. Ви просто, ми маємо приклади в історії України, коли зразу генерала давали, і потім для Майбуху ворота розчищали, щоб на Володимирський в'їхати. Так що лейтенант – це ще досить скромно. Ви підказують мені, що Юрій Одарченко з фракції «Батьківщина» вже доєднається до нас через невеличку рекламну паузу. Дочекаємося. Доброго інформаційного вечора. Ну що, в нас повний боєкомплект. Юрій Одарченко, фракція «Батьківщина». Доброго вечора вам. Доброго вечора. Добралися. Прорвалися. Ми тут про різні речі говорили. Не хочу, напевно, втомлювати глядачів, що ми будемо повертатися до цих тем. Тому мусите підключитися вже на марш. Добре. Тому ви і розпочнете з розпасів. Сьогодні все-таки хочу подякувати всім депутатам, хто голосував за це спрощений процес набуття громадянства іноземців, які воюють в складі Збройних сил України. Це велика справа. Велику справу ви зробили, це закон про тимчасові слідчі комісії, в тому числі він включає і процедуру спецкомісії, і імпічменту всередині. Те, що Андрій Парубій підпише цей законопроект, питань нема, він про це заявив чітко. От перше питання. Для того, щоб цей закон запрацював, має бути підпис президента Зеленського. Буде підпис, на вашу думку, чи ні? Ну, я слухав представника адміністрації, і мені здалося, ну, як дивним його роздуми. Він сказав, якщо там будуть враховані всі думки і побажання президента, він його ще не бачив, виявляється, то тоді президент його підпише. Це, ну, ви знаєте, я це роблю скидку, що люди недосвідчені, він мусить розуміти, що президент накладає вето, якщо там є порушення Конституції і законодавства. Тобто президент мусить підписати або заветувати. Ну, а у випадку вето? Має 10 днів. Так, 10 днів. А чи буде, сьогодні досить великими запасами проголосували, але чи буде у випадку вето достатня кількість голосів для подолання вето? І тоді закон теж вступить в дію. Ну, ви знаєте, мені здається, що зараз відбувається така гра. Президент закидує в Верховну Раду законопроекти не з метою вирішувати якісь проблеми, а з метою демонстрації суспільству, що він прагне вирішити проблеми, а є тут дуже погані люди, які не хочуть їх вирішувати. І це працює. У мене був сьогодні Антипович, показував стрімкий ріст, скажімо так, запит
емоційний запит на зміни наближається до 100%, тобто Путіну мріється про такі цифри. Ну, ви знаєте, як на мене, це дуже така погана історія, тому що от в армійському статуті є дуже гарний пункт. Даєш команди, забезпечи їх виконання. Якщо президент подає якийсь законопроект в Верховну Раду, він мусить забезпечити їх прийняття шляхом переконання депутатів. А перемови... є представник президента. Він з вами, наприклад, з вашої фракції зустрічається перед голосуваннями законопроєктів, які подаються першочергово від президента Зеленського? Ну, у мене таке враження, що нема на меті зустрічей. Закони закидаються для того, щоб звинуватити Верховну Раду і вийти на такому підйомі на вибори Верховної Ради. Тому зараз, ви знаєте, я не переконаний, що президенту потрібне підписання. Він може знову звинуватити Верховну Раду в якихось там нечіткостях, на його погляд, в закону про ТСК, про імпічмент президента, і не підписати його. Він буде казати, що я подав дуже гарну версію, але поганий парламент прийняв не таку версію, як я хотів. І в людей, на жаль, виникає відчуття, що знову хтось гальмує реформи, які можуть відбутися дуже швидко. Пане Юрію, я дуже дякую за ці думки, просто вони діаметрально протилежні до того, що говорить Юлія Тимошенко. Вона говорить про поганий парламент, про високі соціологічні дані, і тому цей поганий парламент, і треба його розігнати якомога швидше, каже лідерка вашої політичної сили. Тобто, це як? Дивіться, парламент, подивитись на, він не досконалий, це однозначно. Ну, якщо казати про те, що відбувається сьогодні у парламенті, і саме от пропозицію стосовно закону про тимчасові слідчі комісії, ну, на моє переконання, це відбувається саме з метою максимального підняття рейтингу на дострокових виборах, а не досягнення певних результатів. На жаль, я тут не можу радуватись. Ні, та дякую за вашу позицію, тому просто не має бути ж одноголосся. А є один момент, ви кажете, такий парламент поганий, а наступний парламент ми вже можемо спроєктувати. Тому що дивлячись цілічні цифри, принаймні в частині, які показують симпатії до партії, найбільше українці люблять партію «Слуга народу», знають всіх поіменно. А коли в них з'їзд, до речі? Я думаю, що навіть Дмитро Разумков не знає цього. Тому, в принципі, в списку цієї партії і так далі. Але вони будуть мати найбільше. На другому місці йде партія, яка сьогодні провела з'їзд, яка показала свою десятку, а навіть з'явилася вже й 35%. Це партія «Опозиційне життя Медведчука в Україні Бойка» під омофором Рабіновича, скорочено «Партія регіонів». Давайте подивимося цей список, тому що це в майбутньому, якщо ви станете депутатами, ваші колеги по сесійному залу. Поряд з вами буде сидіти ніколи не судимий Вадим Рабінович, уроджений з Російської Федерації кум Путіна Медведчук, Королевська Наталя, Льовочкін, і замикає цей список прохідний зі всіма... Рінат Кузьмін. Рінат Кузьмін, так. А всередині є ще для подаруночку така квіточка в вигляді столара від Еліта Центр, так? Ось вони, майбутні депутати. Як? Запас є, там може ще більше стати. Як це все буде працювати? Найбільша фракція невідомих людей і дуже відомі в історії України люди. Ось ця більшість вимальовується, я маю на увазі. Ой, то знову таки, знаєте, це два питання. Але хочу спочатку відповісти на перше. Вже пішла реклама по Україні Зеленського, плакати, на яких написано «Нові обличчя». Да? Угу. Чому мене це дуже так, скажімо так, от, це насправді несправедливо. От тут стоїть представник фракції «Самопоміч». В 2014 році, коли вони йшли в Верховну Раду, вся фракція «Нові обличчя». Так. Я «Народний фронт». 80% фракції – нові обличчя. БПП – я не знаю, який у вас відсоток, але ви теж великий відсоток нових облич. Батьківщина – величезний відсоток. Ви знаєте, чому така коротка пам'ять? Да? Але є різниця між 14-м роком і зараз. Знаєте, тоді нові обличчя вибирали з героїв. От, наприклад, та ж сама «Самопоміч», адвокати Небесної Сотні, да? Бійці батальйону «Донбас». От ви, коли формували список, ви шукали героїв, правда? Ми шукали героїв. Народний фронт шукав героїв, БПП шукала героїв, Батьківщина шукала героїв. Ну, у нас Надя Савченко. А тепер списки формуються з акторів. Що це за тренд пішов?
Тобто нові обличчя – це вже, ну, героїв нам не давайте, да? Насправді це дуже все якось ненормально відбувається, якась коротка пам'ять, якась, знову таки, відсутність логіки, якийсь ненормальний цей сплеск якогось ненормального тренду. І тому я звертаюся знову таки до суспільства. Люди, так не можна, давайте все-таки заганяйте героїв в список Зеленського того ж самого, що, з чого я почала. Хай він бере герої з фронту. Я думаю, що вони просто нас не слухають. Але тепер повернуся до опозиційного блоку. Да, там взагалі дуже цікава ситуація. Насправді ви робите опозиційний блок, на ті обличчя взагалі дивитися не буде. Він не буде задаватися питанням старі, нові. Ні, це лучші люди, а, які просто гарантують те, що вони проголосили на з'їзді. Скасування закону про мову. Ні. Ні, в них чіткі вимоги. Скасування закону про мову, скасування декомунізації. Оце такі чіткі. І буде потрібно того, я не згодна. І мир настане, так вони сказали на з'їзді. Ви знаєте, це люди, які будуть голосувати за капітуляцію України з надією, що це принесе їм мир і економічне процвітання. От є величезна кількість людей в Україні, які саме так думають. От вони будуть голосувати, не дивлячись, хто там є. Так? Але я вам скажу одну сенсацію, вибачте, да? Але мене це просто порвало. Я знайшла в цьому списку такого собі мало кому відомого героя, такий собі мамка. От подивіться, там Григорій. Да, Григорій Миколайович, мамка 23-й, принаймні, у цьому прийомі. Ви знаєте, я завжди кричала, що він агент. Це дуже цікава людина, яка першою почала розслідувати справу вже в майданівській владі, да? Справу мого побиття на Майдані. І я так розумію, що те, що він зробив з моєю справою, оце його і нагородили місцем списку. А він насправді мої... Це треба буде в депутата Рената Кузьміна. Ви знаєте, він мої... я завжди знала, що він особисто в моїй справі, була просто в цьому впевнена. Він забрав ту ниточку, яка вела до Януковича через його охоронця Кобзаря. Тобто, що він забрав ниточку, що замовляв мене Янукович. Я все-таки трошки інакше хотів побачити майбутню архітектуру парламенту. Батьківщина проходить з запасом, як то кажуть, долає 5% бар'єр. А от Самопоміч, наприклад, не долає. Ми в ризику. Так. В такому Народний фронт не долає, а Солідарність Петра Порошенка долає. От, ну давайте по черзі. По-перше, як ви бачите проходження вашої сили, а по-друге, як ви бачите архітектуру майбутньої коаліції, яка й призначить уряд, який буде нас вести до світлого майбутнього? Розкажіть. Дуже коротко, так? Я є в цьому парламенті, в цей парламент прийшла з мажоритарного округу, і на превеликий жаль, ця система збереглася. І на превелике щастя, моя політична сила, партія «Самопоміч», вважає, що я є цінний, так би мовити, кадр партійний. Беруть список? Дають на мажоритарку. Ага. Тому що справді соціологія, знаєте, нас люди піддаються під панічні соціологічні настрої. Так? І я думаю, що конфігурація ця, яка буде в майбутньому парламенті, може бути доволі дивною. Я, наприклад... Самопоміч піде в коаліцію з «Слугою народу»? Я думаю, що нам треба буде говорити про те, які будуть цілі і хто будуть ці люди. Знаєте, коли щось помножити на нуль, бо що є «Самопоміч», ми знаємо. У нас відбулося партійне рейтингування, у нас вже все відкрите, нас все обране, у нас буде з'їзд в суботу, так? А що буде з цього боку? Тобто, якщо множити на нуль, то в результаті виходить нуль. Я не можу про це говорити. А дивіться, вам це важливо. А лідер вашої сили, Андрій Садовий, сказав, що він готовий навіть пропонувати себе на прем'єр-міністра. Але, значить, йому не потрібно знати стратегію. У нас вже цілий рядок прем'єр-міністрів. Все залежить від того, хто будуть ці люди. Наш же прем'єр-міністр Бойко йде, наш же прем'єр-міністр Юлія Володимирівна йде, наш же прем'єр-міністр Аваков йде. Ні, комусь тобто, кажуть, вже не йде. Перепрошую, Садовий не єдиний, так би мовити. Але нам треба знати, що відбудеться. Я думаю, що ми не можемо виключати, що буде, наприклад, коаліція з сили цієї «Слуги народу» і БЮТу, наприклад, так? Чи якщо буде опозиція, то, наприклад, президент Порошенко вже заклював, що він буде в опозиції, так? А з ким він буде в опозиції? Ні, ну, зараз з опозиційним блоком, з Ригами? Зараз дізнаємося. Давайте, пане Олеже, в коаліції ви точно не підете ні «Слугою народу», ні з іншої конфігурації, я так зрозумів, з чітких заяв. Але візію, ви ж теж аналізуєте візію майбутнього парламенту. Ви покажіть коаліцію і коаліційний уряд.
Ну, хоча б штриха. На превеликий жаль, перше, я не представляю партію, в тому числі Європейську солідарність, тому я жорстко виступав і виступаю послідовно проти партійної системи виборів і вважаю, що в Україні підходить виключно мажоритарна система виборів, де депутат має йти від народу, звітувати перед народом, голосувати, виходячи від своїх переконань, а не так йому вказує лідер партії чи олігарх-власник партії і ним керує. На превеликий жаль, теперішні депутати чи кандидати підзвітні не народу, а своїм партійним ідолам. І тому вибори, бо у нас не так багато часу. І тому, приклад, партії Зеленського «Слуга народу» будуть люди голосувати не за людей, кандидатів депутатів порядних, а за ідола. Сцена 95-го кварталу, і це, на превеликий жаль, йде повна деструктуризація, знищення інституційної держави. Це вже навіть не політика, не державотворення. Це вже просто цирк сцени 95-го кварталу, де шляхом маніпуляції свідомості людей, де знищення, ну, люмпенізація суспільства. І тому оцей склад Верховної Ради особі «Слуги народу» більшості чи «Опоблоку» є, вони не будуть працювати на Україну, вони будуть працювати на знищення України. І саме від думки людей, які будуть голосувати за мажоритарників, зараз буде вирішуватися доля України. Якщо мажоритарники будуть дійсно від народу відстоювати інтереси народу, не партійних ідолів, а людей і України, то вони можуть протистояти оцьому знищенню України від цих блазнів при владі. Пане Олеже, до речі, цікава інформація за своїми джерелами, які не здає «Дзеркало тижня», але Конституційний суд, вони стверджують, визнав неконституційним норму закону про обов'язкове електронне декларування доходів активістами, які ведуть антикорупційну діяльність. Це так, просто це цікаво, дуже хороша така інформація. Якщо це підтвердиться, ці джерела «Дзеркало тижня»… Тобто антикорупціонери в нас вже не повинні бути прозорими. Так. Це просто факт знищення корупційної діяльності. Тому що ті, хто контролюють боротьбу з корупцією і фактично найбільш причетні до корупційних діянь на підставі громадських активістів Тернопільської області, де вони очолюють антикорупційні громадські структури, ніде не працюють, а купують собі джіпи. Суд скасував обов'язкове декларування для громадських організацій, які працюють з антикорупцією. Декларування повинні займатися всі. Я розумію, що пан Олег Кагістане, є справжні депутати, а є депутати України, які працюють на Росію. Є патріоти, є псевдопатріоти, є антикорупційні активісти, а є ті, які є псевдо. І їх деколи беруть, нещодавно взяли таких на хабарі псевдоактивістів, антикорупціонерів. Знаєте, це повідомлення Служби безпеки. Псевдоактивісти і псевдоветерани розбоями займаються по всій Україні. Так, а от хто? А пан Юрій точно має відповідь. Значить, майбутню коаліцію можна створити, якщо «Слуга народу» об'єднається. Або з численною фракцією молодих облич «Опоблоку» Медведчука, або з «Батьківщини». Ну, поки що, зараз. Не забувайте ще про «Голос». Оце я про це хотіла, до речі, сказати. Так. Або «Голос». От дивіться, як мінімум ви знаєте відповідь щодо «Батьківщини». Ви підете в коаліцію? Ну, дивіться, те, що я обраний, я депутат-мажоритарник, обраний в Херсонській області, і нас безумовно турбує питання вирішення миру, тому що, ви знаєте, тут гарно, знаходячись в Західній Україні чи в центрі України, щось так більш легковажно до цього відноситися. Якщо подивитись на дії Зеленського, він Брюсселі чітко заявив про те, що він буде притримуватися вектору розвитку України і притримуватись Конституції, руху в НАТО і руху в Європейський Союз. Він висловив там, з моєї точки зору, правильні речі стосовно руху в напрямку Мінських домовленостей. Міжнародні зобов'язання треба виконувати. Це складний процес, безумовно. Я не вірю, що Порошенко не хотів
хотів цього миру, він, мабуть, теж щиро прагнув його, але в нього не вийшло. Ми будемо сподіватися, що Зеленський іншими кроками досягне цього миру, і для мене там... А існують інші кроки? Ну, ви знаєте, ну, сьогодні те, що були заявлені там якісь речі про можливість мілкими кроками, про них обережно казав Кучма, налагоджувати спочатку економічні стосунки. З ким? Ну, з, між не державами, а підприємствами. Ну, з моєї точки зору, це може бути, тому що, ви знаєте, я колись в студії, яка... Суб'єктність тоді, ми тоді виходимо на визнання суб'єктності, ну, це непроста історія. Зараз Росія припинила експорт нафтопродуктів. Тут треба, яка ціна їх буде, коли ми будемо їх завозити з інших країн. Зараз основні нафтопродукти йдуть у нас з Російської Федерації. Тобто це за ціну приминуло... на нафту ми можемо ставити безпекове питання? Ну, нам треба сказати людям, що в них підвищиться ціна на все. Тут у президента дуже складна позиція, тому що він мусить балансувати між купівельною спроможністю людей і побудовою цих стосунків. Ви так і не сказали, ви підете в коаліцію? Ми в коаліцію тут підемо, тому що ми хочемо розвивати Україну і протистояти, в тому числі. Одна хвилинка лишається. Можна тезу погодитись? України Порошенко не хотів миру на умовах капітуляції. Я задав людям президента Порошенка, чому ви продаєте альмініт на Росію, з якого роблять титан на літаки? Мені сказали, альмініт можна. Альмініт можна продавати. Ви дивно поміняли свою думку. Дайте, будь ласка, мені сказати про коаліцію, бо це найважливіше, насправді, питання найближчого майбутнього. В опозиції дуже комфортно, але щоб Зеленський не створив коаліцію з опозиційним блоком, з реваншистами, я, якщо буду депутатом, обов'язково піду з ним в коаліцію, щоб не було іншої коаліції антидержавної. Ось таку логіку, сказала пані Тетяна. Батьківщина піде, щоб розвивати ті тези, які озвучили в Брюсселі. Я правильно зрозумів? Да, так, безумовно. До опозиції, в опозиції до України мають бути вороги. Так, і це от така буде опозиційна буде платформа. Я в опозиції до України не буду. І пані Ірина, дуже велика кількість буде, я думаю, в цьому парламенті мажоритарників. Критично більша, ніж була в цьому парламенті. Тому теж вони будуть об'єднуватися в групи. І я сподіваюся, що будуть відстоювати інтереси держави, а не свої власні. Саме дякую мажоритарники за будуть критичною масою захисту інтересів країни. Дякую за розмову. Юрій Одарченко, Батьківщина. Тетяна Чорновол, Народний фронт. Дякую. Олег Барна, блок Петра Порошенка і Самопоміч, Ірина Подоляк. Дякую за цю розмову. Ми не прощаємося, невелика пауза і продовжиться інформаційний вечір.